нас, друзі, є ще про що поговорити. У нас у студії вже Ольга Акулова, яка нещодавно повернулася з Ірландії. Там відбувався благодійний захід на підтримку сімей полонених і загиблих під час бойових дій на сході України. І зараз ми будемо про цей захід розмовляти. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Оля. Розкажіть, будь ласка, власне, як ви дізналися про захід? Вас запросили, так? Так, мене запросила моя подруга, яка, на жаль, побувала в ДНРських застінках. Так, і вона знала про цей захід, вона була знайома з режисером цього фільму, вона є героїною цього фільму. І вона, власне, мене запросила, сказала, що українська діаспора шукає музиканта, плюс я ще інсайдер, я сама з Донецька. Я, як кажуть, руйную міфи руського міра на Донеччині. Так, своїм існуванням. От, тому вона запропонувала мою кандидатуру очільнику української діаспори в Ірландії Миколі Круцику. Він ознайомився з моїм матеріалом, зателефонував, переговорив зі мною, і вони там, безпосередньо організатори, вже ухвалили мою кандидатуру, ще там інших музикантів, і мене було запрошено. Фільм, ви сказали, уточнимо нашим телеглядачам, що це фільм про жінок, саме які були в полоні, так? Так, Unbroken Ukraine – The Cost of Freedom, Незламна Україна – Ціна Свободи. От якраз героями фільму виступали жінки, яким, скажімо, довелося відчути на собі методи російської інтервенції на чужі території, які перебували в полоні, хтось кілька днів, хтось там менший час, хто потрапив в полон під час бойових дій, хтось потрапив як цивільна людина, бо по чиїсь наводці, скажімо так. От, і вони розповідали саме про свої історії. Так, свої історії безпосередньо. Захід був 2 лютого, так? Це День Бабака, так, не знаю, символічно, не символічно. Не хотілося, щоб таке щось повторювалося. Ну, ми це всі пам'ятаємо фільм, так, звісно. Так. Ну, але алюзія відповідно до так, цього, те, що зараз ще відбувається і, на жаль, відбувається. Ви сказали, що захід не був, в принципі, орієнтований на українську діаспору, більше був орієнтований на ірландців, тому що вони десь з нами схожі в боротьбі, десь в менталітеті, ось щоб ви ці паралелі нам і нашим глядачам ще розповіли. Ну так, історично, просто дивіться, Україна всю історію живе поряд з імперією. Та? Так само ірландці, це 800 років боротьби за незалежність, це вже загартована нація. І поряд з ними Британська імперія, проти ну, якої вони певний час тривали і воювали. От, українці мали Голодомор в 20 столітті, ірландці мали в 19 столітті, там навіть є пам'ятник, та, ну, скажімо, у них була своя історія, свої аспекти, чому так сталося. От Британія вибудувала флот між островами, не було надходження якихось продуктів з материків, з материка до безпосередньо острову, де знаходиться Ірландія. От, а на жаль, у них стався неврожай їхнього ключового продукту картоплі, фітофтора побила. От, то, скажімо, напевно, Британія скористалася цим моментом в той час. От, і сталося те, що сталося. У нас Радянський Союз штучно створив Голодомор в Україні, згнобив цвіт нації, загнав, як хотів зробити з України, та отару покірних звірів. Ну і все ж таки не вдалося. Повернемося ще до програми заходу. Ви розповіли про перегляд фільму «Незламні». Так, ще я знаю, була фотовиставка одна цікава. «Забути гірше зради», так, по-моєму, називається. Так, так. От, що це була за виставка, які там світлини були представлені, ну і хто ще брав участь, власне, у даній події? Ну, власне, на виставці було багато інформації про Крим, окупований Росією. Піднімалося питання, озвучувалися цифри, скільки загиблих, скільки безвісти зниклих, скільки закритих в буцегарнях Росії. В тому числі була інформація з приводу полонених наших українців. Учасниками, відповідно, всього того дійства були як жінки,
представники України, які були в полоні, але вже звільнені, які розповідали свої історії, свої відчуття. Були дві мами полонених, одна мама, які вже сина вернули за обміном, інша мама, яка ще по сьогодні чекає сина. Є підтвердження, що він все ж таки живий, періодично надходить інформація, де він був чи є от на цей момент або донедавна. От, так само від кримських татар був Ескандер Баріїв з дружиною, от якого Росія подала в розшук міжнародний в Інтерпол. Натомість український офіс Інтерполу спростував ці неправдиві дані. І, слава Богу, він може їздити з контрпропагандою цієї російської ахінеї, яка поширюється світом російськими ЗМІ і рупорами Кремля. От, і він, скажімо, все одно має айусвайс, що він адекватна, нормальна, притомна людина, притомний громадянин. От, і він має можливість все одно їздити і спростовувати російську цю ахінею. От, крім того, учасником даного заходу був Олександр Терещенко, це заступник міністра Міністерства ветеранів, якщо скорочено говорити. Це кіборг, який був поранений всередині жовтня 2014 року. Він презентував так само свою книгу «Життя до і після 16.30». Саме в той день, коли це сталося. Але це дуже незламна людина. Він сталося так, що залетіла граната в приміщення, де були хлопці. Він намагався її викинути руками і не встиг. От, тому в нього травматична ампутація двох кінцівок рук. Але він справжній кіборг, в нього такі інтелектуальні, напевно, як правильно назвати, протези. І коли він щось говорить, він мотивує людей, він каже, обіймаю вас своїми протезами всіма. От, це надзвичайна постать, надзвичайна людина з таким міцним стрижнем, на якого варто орієнтуватися. Ну і ми ще раз підкреслимо, що захід був благодійним, всі зібрані кошти підуть на все-таки допомогу сім'ям і родичам полонених і загиблих. Так, треба ще відзначити, що це була надзвичайна командна робота, просто неймовірна, тому що те, що зробили представники української діаспори, ну, зокрема, ідеолог, скажімо так, Микола Круцик і координатор цього проєкту, так само серед координаторів був ще Михайло Баскін. Я, напевно, всіх не назву, тому що це була така сплочена робота команди, де всі, наче коліщатка, рухалися, і цей проєкт відбувся. Розумієте, такого масштабу ще не робила жодна, напевно, діаспора, як це зробили українці Ірландії. Були присутні діаспоряни з Португалії, були представники Global Ukraine з Франції, учасниця приїжджала. Ну, безпрецедентний захід за своїм масштабом. Плюс для цього заходу власник помешкання Балі Магарвей Віледж надав безплатно це приміщення. Пан Вінсенте, дякуємо вам. От, до слова, що там гуляла весілля сама Мадонна з Гаєм Річі колись. От, і він сказав, він коли почув про українську історію, про те, що відбувається і що саме планують зробити наші українці тамтешні, він сказав, що Микола, я хочу надати це приміщення для вашого проєкту безкоштовно. No problem. Так, no problem. Та. І це було просто, як кажуть вони, в саме серце, дуже приємно і цінно. Ви сказали, що ви були там як інсайдер, так? Як переселенка. Так. І, звісно ж, як співачка, так? Так. Яку пісню ви там виконували? У мене був блок близько години. Я виконувала безпосередньо, ну, не було певної тематичності там моїх пісень, але, звичайно, з поваги до наших сьогоднішніх воїнів, наших борців на фронті і військовому, і громадському, і інформаційному. Звичайно, я співала блок патріотичних речей. Це присвята і всім, хто колись боровся за Україну, нескорена любов. І пісня пам'яті мого друга, який загинув під Іловайськом, Юра Матущак,
От, і був мій переклад Леонарда Коуена «First We Take Manhattan» в українському варіанті. Він звучить як «Звільнимо Донбас, ми повернемо Крим». До речі, на ура прийшов. Сприйняли. Так, сприйняли дуже тепло. От, і крім того, я співала свою лірику і жартівливу, і ліричну, серйозну про кохання. Так само співала деякі свої переклади світових хітів українською мовою. Треба віддати належне, що до нашого українського заходу долучилася діаспора Грузії, адже вона теж має таку ж саму біду з Росією, такі ж самі моменти історії окупації Росією території Грузії, як ми теж отримали таку біду на сході України і в Криму. От. І я спеціально для них оголосила і заспівала переклад з грузинської пісні Ніно Катамадзе «Once on the Street». От. І це було так приємно, тому що 25 грузинів заповнили своїми голосами і підтримкою, криком всю залу на 400 людей. І майорів поряд український і грузинський прапор. Це було непередавно приємно. Ще я знаю, що один з українських гуртів «Юклес» брав участь у даному заході, співає такі народні пісні в ірландському стилі, так? Так. Відразу такі асоціативні. Так. Так, це хлопці-журналісти самі по собі, але ще й в серці вони музиканти. Вони роблять дивовижні, круті обробки українських пісень, плюс вони їх співають нетрадиційно, дійсно, і вибирають, скажімо, таку ритміку, таку іншу призму виконання цих пісень, ще й оформлюють дійсно таки в ірландському звучанні. Вони граються під гітару, скрипку і губну гармонію. З певним тембром ще. Да. І плюс ще використовують банджо. Це треба чути. Треба було бачити. І ми в подорожах так горами Ірландії якраз відзняли навзаєм один одному різні відосики. Ми йому, скажімо, ми хлопцям зняли з різних точок, щоб їм було так, що я бачила у вас на сторінці у Фейсбуку, так ви переспівали «Я піду в ірландські гори», так? Ну так, це був взагалі... Друзі, чудове виконання. Хто хоче послухати, зайдіть на сторінку до Ольги Акулової у Фейсбук і теж погортайте, послухайте цю композицію. Так, це був неймовірний експромт. Я просто дивлюся, думаю, так, ну клас, я, хлопці, я вас знімаю. Ану, давайте я стану, поки остаточно мене не здуло вітром, там треба зазначити, що шалені вітри, вологість, прохолода, навіть якщо там солідний плюс в температурі, але не зважайте на то. І от стоячи буквально перед такими досить високими схилами, от я думаю, о, я піду в ірландські гори, о, тємочка, думаю, і кажу, хлопці, ну давайте. І ми буквально попробували один раз, підняли трошечки тональність і зіграли всі мінорі цю пісню, всі запалилися, піймали натхнення і потім залили то все в Фейсбук. І отримали чимало лайків, зокрема від мене. Так. Що ж, дякуємо вам. Сподіваємося, що не перший був такий благодійний захід саме за межами нашої України, що українська діаспора таки, можна сказати, дистанційно, але долучається до якихось моментів, що відбуваються в Україні і підтримує тих, хто зараз в державі. Головне, щоб це поширювалося і не забувалося те, що насправді відбувається зараз. Так, у нас якраз плани вже попереду є, ми поки їх не озвучуємо, ми ретельно над ними працюємо. Ну, а власне, я можу запросити на найближчу подію, яка може бути. Ми сподіваємося, ще про це трошки згодом поговоримо. Це буде мій камерний виступ. Скоріше за все, це буде під клавішний саксофон на чердаку в скейт-парку 28 березня 2020 року. Так що you're welcome, всіх чекаємо.